Вітаю! Ефір телеканалу «Віта» продовжує програма «На часі». Прийти і покаятися запропонував місцевим підприємцям лідер місцевого осередку правого сектору Сергій Чумак. Зробив він це на своїй сторінці в одній із соцмереж. І, власне, про що йде мова, запитаємо у нього особисто. Сьогодні він у нас у студії. Вітаю вас! Добрий вечір. Також ми запросили Леоніда Марцинковського, співголову Ради підприємців при Вінницькому міському голові. Вітаю вас, пане Леоніде. Ну, панове, і пропоную перед тим, як почати безпосередньо наше спілкування, все ж таки подивитися і дізнатися, що саме ви написали на своїй сторінці. Прошу відео. Попередження, що зайде в гості на своїй сторінці в соціальній мережі, оприлюднив очільник місцевого осередку правого сектору Сергій Чумак. Доклав і список, з ким зустрінеться. В переліку 17 підприємств та установ області і міста. В тексті заяви мети візиту Чумак не зазначив. Казав лише, в кого совість чиста, нічого боятися. А тому, хто має гріхи, порадив прийти і покаятися. Запевнив, зброї немає, але в наявності кілька ящиків Молотова. Отже, пане Сергію, ваша сторінка в соцмережі? Так. Ваша заява? Так. Про що, власне, йде мова, мета вашого гостя? Дивіться, значить, почнемо з списку. Да? Список був сформований ще під час революційних подій, тобто до часу війни. І що це за список? Це список бізнесменів, які були членами партії регіонів. Можливо, вони хтось із них і зараз залишився, а хтось, можливо, вийшов. Тобто ці підприємства фігурували тоді, тобто цей список роздавався на Майдані на Вінницькому, і з цього списку була інформація, що люди фінансували поїздки тітушок, чи так званих тітушок, на антимайдан до Києва. Сьогодні стоїть питання, що, на нашу думку, по нашій інформації, в Вінниці працює інформаційний центр, який наводить паніку серед жителів. Тобто обстріли муніципального транспорту, до речі, останній обстріл був сьогодні, підпали райвідділків і ті чи інші заходи. І в нас виникає питання, чи не з цих джерел фінансуються сьогодні деструктивні дії, спрямовані на поширення панічних настроїв серед мирного населення. Тобто нормальний візит, нормальне питання, якщо ви фінансували вчора партію регіонів, чи сьогодні ви не фінансуєте оці деструктивні елементи. Але, ну, все ж таки, грішний, да? Хто грішний? Яким чином буде виявляти, що він грішний? Яким чином не підтримувати його гріховність? Це совість людини, це сумління. Якщо людина фінансувала просто поїздки антимайдану на людей, бо партія так сказала, і їхали мирні заробітчани махати прапорами, це одне діло. Але якщо сьогодні країна фактично в стані війни, і сьогодні фінансуються такі речі, то я думаю, що людина сама визначить, чи є в неї гріхи сьогодні, чи немає. Така заява, що зброї ви не маєте, але маєте кілька ящиків Молотова. Навіщо вона вам? Там помилка. Кілька ящиків молотків. Да. Тобто ніяких, скажімо... Легше, да. Так легше пояснювати. Зрозуміло. І ще таке запитання, що стосується, взагалі, на вашу думку, подібного роду візити. Да? Наскільки вони є законними? Візит, якщо я прийду в гості, наприклад, до Леоніда Марцинковського, що в цьому є протизаконного? Чи до вас? Да? Тобто ми просто приходимо до людей і кажемо, шановні, якщо ви це робили, то не робіть хоча б це сьогодні. Ми просто спілкуємося з людьми. В цьому нічого немає протизаконного. І повірте, кілька людей, які ми прийшли по цьому списку, вони клянуться і кажуть, що якщо ми були членами партії регіонів, платили туди внески, то це не значить, що сьогодні ми фінансуємо ці деструктивні елементи. Просто йде нормальний діалог. І люди так само, ці самі вчорашні партійці партії регіонів, повірте, вони теж не хочуть війни і якоїсь деструкції сьогодні в Вінниці. Але питання, хто сьогодні стоїть за дезінформацію, яка л'ється на населення і наводить паніку за обстрілами, за підпалами, ця інформація ще є закритою. І для нас, ну я не знаю, можливо, якісь правоохоронні органи чи служба безпеки цією інформацією володіє. Але явно, що такий центр в Вінниці працює. Також україно-німецьке підприємство «Калинівський Каолін» вже приймало гості, за їхніми словами, представників правого сектору. Власне, як це було, пропоную. Давайте подивимося відео. Його оприлюднив Юрій Захарчук. Прошу про мову. Приходять люди з правого сектора і кажуть, що ми будемо робити аудит. Вони не є
органами влади, органами, які мають право на якийсь аудит. Причому вимоги ставлять такі, що, ну, наприклад, представник правого сектору повинен бути введений в правління підприємства. Тобто німці зібрались і уїхали, і звернулись до посольства Німеччини про те, що, будь ласка, захистіть наші права. Пане Сергій, як прокоментуєте дане відео? Дуже просто прокоментую. Про те, що приходив туди нібито правий сектор, я взнав саме от із цього сюжету, із того круглого столу, який був кілька днів тому. Я знаю, що ситуація була по Каліновому підприємству, по цьому в Козятинському районі, чи де він там днів 5 там, чи тиждень тому назад. Я знаю, що там були нібито представники самооборони. Але що там був правий сектор, ну, там не було наших представників, і коли питання розглядалося на сесії там якоїсь ради по цьому підприємству, то представник від правого сектора всього-навсього був спостерігачем на сесії. І коли я задаю запитання, а скажіть мені конкретний факт, що така-то, така-то людина прийшла, вимагала від правого сектору, я жодного факта сьогодні не отримав. Тільки слухи, тільки догадки, тільки десь там правий сектор щось зробив. Там правий сектор щось зробив. Жодного факту. Тобто це просто дезінформація. Я не знаю, хто дав Захарчуку цю інформацію. Ну, звідки вона? Треба шукати істочник. Хто, хто це сказав перший? Тобто будь-які дії, які пов'язані із калинівським заводом Кавлінов? Ні, ми не рейдери, не рейдери. Ми в корпоративні конфлікти не ліземо. Не для цього ми робили революцію і не для цього вмирали наші хлопці. Сьогодні ситуація по Немировському заводу. Тож нібито там правий сектор. Повірте, ми не рейдери. Це не є ціллю нашої, нашої діяльності. В когось відбирати, комусь віддавати. Це не наше. Пане Леоніде, запитання до вас. Навіть якщо хтось із підприємців щось колись фінансував, навіть Антимайдан, як вони мають взагалі за це відповідати? Ну, сам Юрій дав відповідь на це питання, яке ви задаєте. Дійсно, слід поділяти бізнесмен, підприємець та людина. Якщо розмовляти категоріями сумління, совість і спрямування грошових коштів або якогось надбання на користь або партії регіонів, або на підтримку інших політичних сил, то це то є справа безпосередньо цієї людини. Ой. Від того я висловлю свою думку і, представляючи підприємців більшості, з ким я спілкувався, не слід пов'язувати ці дві категорії. Підприємець – це суб'єкт підприємницької діяльності. В нього вистачає ризиків і вистачало і до революції, і на сьогоднішній день, ще завдячуючи, вибачте, але вам ще додаткові ризики виникають. Розумієте, да? Ви кажете, що то є помилка коктейлі Молотова, але, ну, таке це риторичне питання, що заважало вам на сьогодні тоді цю помилку виправити. Це не питання, це риторика. Я ще, якщо дозволити, буквально хвилину, да, з приводу того, що я почув у обґрунтування позиції. Да, якщо я прийду в гості до людини з причини того, що я є підприємець, і що я ті гроші, які заробив, на думку когось, у який спосіб витратив, то я вважаю, що це неприпустимо. Не може бути критерієм для того, щоб, ну, формувати якісь списки і тому подібне, саме то, що це є людина або бізнесмен, або підприємець. Ці категорії поєднувати в одну площину неможливо. Маєте ви питання до політичних якихось лідерів, діячів, осіб, які представляють якісь політичні сили. Будь ласка, у вас є також всі можливі заходи задля того, щоб я закінчу. Все ж таки я закінчу. Задля того, щоб дійсно безпосередньо цю особу, да, дійсно спонукати до якогось діалогу або для обґрунтування тієї чи іншої позиції. І тоді прийде час або виборів, або визнання і невизнання, і тоді дійсно це буде відповідь на ті питання, які ви зараз задаєте. Але наголошую на тому, в будь-якому випадку не у спосіб поєднання підприємець і людина і особа. Ми ходили і будемо приходити, і будемо питатися, хто фінансує сьогодні обстріли муніципального транспорту, хто підпалює сьогодні райвідділки, звідки йдуть кошти. І знову ж таки, якщо людина чиста і вона це не фінансує, це виясниться рано чи пізно, це стане відомо. Ми просто приходимо і попереджаємо. Ти кажеш, ти цього не робиш? Добре, ми тобі віримо. Але прийде час, і якщо ти збрехав, ти будеш відповідати не перед правим сектором, перед Чумаком, будеш відповідати перед громадою Вінниці. Чому виключно фінансування, ну, є аргументом? Давайте ми зробимо невеличку паузу, тому що був телефонний дзвінок, але мені показує, що зараз він з'явився, тому прошу продовжити. Чому саме такий основний елемент, да, відповіді є фінансування? Чому, наприклад, якщо йдеться про організацію безпеки у місті, то я вважаю, що можна вживати
інших комплексних заходів для того, щоб дійсно той порядок допомагати забезпечувати. Я думаю, що ви все ж таки слідкуєте за інформаційним простором Вінниччини і також спостерігали, що самооборона та інші ваші колеги, в принципі, вони говорять, ми тільки за порядок, ми тільки за те, щоб всі дії вчинялися тільки і виключно в правовій площині. Правильно. Чому, наприклад, інших заходів або інструментів ви не застосовуєте для того, щоб забезпечувати цей порядок, а виключно йдете по шляху наявності чи відсутності фінансування з боку тієї чи іншої особи? Це голослівні заяви. По-перше, одні з перших, хто почав патрулювати місто на прохання Гройсмана, мера, так, це був правий сектор разом з його вартою. Це факт, і це ніхто не може заперечити. А я його не спростовував. Я якраз про то й говорю, що вас от в нинішніх, на сьогоднішній день, всіх промовах і тезах є, хто фінансує, хто не фінансує. Тобто, дійсно, докладайте зусиль для того, щоб той порядок забезпечувати, а не ходити до підприємців, ви саме на цьому акцентуєте, давайте, до бізнесменів. Леонід, дайте мені один факт, до кого я прийшов? До ні, кого я, самі, до кого я тільки, прийшов і казав, про те, що ми вже почекайте, ходили, і ми вже подивимося по круглому столу. Сказано, правий сектор приходить і вимагає по 2-3 тисячі гривень. Наведіть мені підтримку. Я вам поясню, все дуже просто. Приходять люди в формі схожої на вашу, кажуть, ми правий... Да, ні, а я ж я про то і говорю. І кажуть, ми є правий сектор, ось вам рахунок, сплатіть. Розумієте одне, якщо ви, наприклад, дійсно свої дайте мені хоч один факт. Я б з радістю і задоволенням, і я б, нема цих фактів. Людей, так, то ви тоді перше, щоб слід зробити, дійсно заявити про те, що ось є члени нашої організації. Значить, ось ми займаємося тим. Ми постійно тим. Заявляємо. Да. От ви говорите, дайте факт. Я вважаю, що до тих пір, поки вас не будуть розуміти ні громадяни, ні мешканці Вінниччини, ні бізнесмени, порядку в нас не буде. Леонід, перше, що потрібно, дати можливість зрозуміти, які критерії для того, щоб дійсно обирати так, ну, тих осіб. Я перепрошую, пан Сергій, ви зможете відповісти на запитання, чому ви не робите ніяких дій, аби правим сектором не прикривалися, угу, можливо, якісь спритники, але одразу після телефонного дзвінка. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Алло, доброго вечора. Алло, мене слухають, так? Да? Так, слухаємо вас саме. Доброго вечора. Доброго вечора. Я до правого сектору, до керівника правого сектора хочу звернутися. Дуже вас поважаю. Дуже мені подобається ваша позиція. Бажаю вам всього самого найкращого. Ну, так тримати. Слава Україні. Слава. Чи, можливо, є до наших гостей у вас якісь запитання? Ні, запитань поки що немає. Просто я дуже хочу, щоб все було в правовому руслі. Дякую. Нашим глядачам, я нагадую, ми спілкуємося в прямому ефірі, тому телефони прямого ефіру бачите на своїх екранах, тому телефонуйте і долучайтеся до нашого спілкування. Я хочу подякувати всім громадянам України і навіть тим, які не білорусам, вірменам, які віддали своє життя за ту свободу, за ту революцію, яку ми робили. Тобто це всім нам. І маємо ще одне запитання, телефонний дзвінок. Доброго вечора, слухаємо вас. Доброго вечора. Доброго вечора. Мене звуть Віталій. Так, Віталій, слухаю. У мене таке маленьке питання, а я сам займаюся підприємством. У мене таке питання, зараз як підприємці крутяться без допомоги влади? Що ви маєте на увазі без допомоги влади? Влада курірує всіми цими питаннями і всім допомагає. Ну, получається, за фінансову допомогу. Ви мене зрозуміли? Тобто за взятки, за все остальне. Зараз як ми маємо жити? Ви ж самі розумієте, ви самі підприємець. Так, я розумію, дякую за запитання. Дійсно, підприємець зараз вже стоїть на порозі інших випробувань. Дійсно, ми спостерігаємо нестабільний валютний ринок і інші ризики, крім того, ще є дійсно і в нас ще внутрішні проблеми нерозуміння. Дійсно, підтримки на сьогоднішній день ми очікуємо, але я думаю, що зараз той час, коли дійсно треба докладатися для того, щоб надавати можливості владі дійсно прийти до кращого та здійснити ті зміни, яких ми всі прагнули, коли відстоювали позицію щодо відповідних або ротацій, або зміни влади. Потрібно зараз дійсно консолідуватись, дійсно потрібно зараз об'єднувати зусилля для того, щоб свої ідеї на краще, об'єднавши, дійсно донести до влади, яка на сьогоднішній день, як я відчуваю, як я спостерігаю, все ж таки має дослухатися і до підприємців, і безпосередньо до громадян.
Я, власне, зараз пропоную повернутися до теми нашого спілкування, але, на жаль, ми цього зробити не можемо. Ми ще маємо ще один телефонний дзвінок. Пан Сергій, наступна репліка ваша. Прошу, доброго вечора, слухаємо вас. Доброго вечора. Таке питання до пана Сергія. Чи особисто він з Дмитром Ярошем знайомий, бачилися вони? І як правий сектор бачить розвиток міста Вінниці з політичної точки зору? А до представника пана Леоніда, підприємців, наскільки складно вести бізнес в Вінниці? Які є проблеми? Дякую. Мабуть, на сьогоднішній день, так? Так, дякую. Ну, я коротенько відповім. Пана Яроша я знаю ще з 90-х років, коли ще в 90-х роках у нас тут була бурна діяльність у Наунсо, а наші колеги, наші друзі-однодумці із Тризуба, із Куна, це якраз був пан Ярош, тобто ми дуже тісно співпрацювали ще з тих часів. Тому я просто особисто цю людину знаю вже, ну, років, мабуть, з 20. Ну, останнім часом підтримали з ним? Так, ну, звісно. Ну, я ж представник правого сектора в Вінниці. Тобто, я спілкуюся з ним в телефонному режимі майже щодня, просто заради велике навантаження. Ну, а раз в тиждень відвідую Київ з різними звітами, в тому числі віддуваюся за ту інформацію, яку на нас сьогодні накладає. Пане Леоніде, і відповідь на Дякую за запитання. Як підприємець Вінниччини і особа, яка представляє певну кількість підприємців та бізнесменів міста Вінниці та Вінницького регіону, вважаю, що всі основні проблеми або складнощі, або труднощі, вони мають своє джерело походження з загальнодержавних процесів. Тобто, якщо говорити про владу на місцях, беремо приклад міста Вінниці, то ті питання, ті проблеми, які виникають, вони мають можливість, скажімо так, бути у системній формі викладені та у вигляді звернення подані до влади, і вони розглядаються. Я не буду зараз займати час і не говорити про те, які дійсно новації або які проблеми зараз Рада підприємців порушує перед міською владою, але у місті Вінниці для підприємців максимально докладає зусилля для того, щоб створити якнайменше комфортні умови для здійснення підприємницької діяльності. Проблеми, звісно, є, але джерело походження їх наголошує все ж таки загально державні процеси. Це податкова політика, це регуляторна політика, це питання внутрішнього регулювання щодо фінансування та кредитних ресурсів і тому подібне. Тобто джерело походження наголошує все ж таки державні, загальнодержавні, ніж місцеві у нас у місті Вінниці. Ну, взагалі, якось підприємці Вінниччини, вони відчули на собі ці загальні суспільно-політичні настрої в Україні? Так, а вже ж. Так вони відчули на собі. Чому? Тому що всі ми розуміємо, що купівельна спроможність людей на сьогоднішній день досить і була низька. А на сьогоднішній день, з огляду на нестабільну роботу банківської системи, неможливість зняти або депозити, або скористатися грошима, які знаходяться на відповідних рахунках, вони осіб обмежують у можливості або придбати, або якимось чином іншим шляхом капіталізувати свої грошові кошти або ресурси. І від того, все ж таки, це відчуває бізнес. Ну, дійсно, є суттєві зменшення обсягів продажу продукції, не є можливим, до речі, з огляду на ті процеси, які відбуваються, навіть здійснювати експорт. От на цьому тижні, я знаю, що є дуже великий попит навіть з боку підприємців Вінниці експортувати свою продукцію. Чому? Тому що західні компанії-партнери, мається на увазі транспортні, вони відмовляють у перевезенні відповідних вантажів. Чому? Тому що ситуація в Україні не є стабільною, і якраз це та проблема, яка все ж таки суттєво впливає як на бізнес і на економіку нашого регіону в цілому. Дякую, панове. І маємо ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора, слухаємо вас. Здравствуйте. Здравствуйте. Мені би хотілося уточнити, тут представитель підприємців, де і правий сектор рядом. От інтересно, як зараз обстоїть таким поняттям, як корупційний налог, о котором нам постійно говорили, що він повищає ціну на, так сказати, торговлю, товари і так далі. Як зараз в Вінниці? Взятки по-прежнему дають продавці на базарах, і так далі по всій цій системі, схемі. Чиновники по-прежнему беруть ці взятки? Или каким-то образом це зараз встановлено і контролюється? Спасибо. Дякую за запитання. На сьогоднішній день процедури, дозвільні процедури, всі є загальнодоступними. Тобто, якраз і є наша мета, і є наша ціль зробити всі процеси, а саме спілкування підприємництва міста Вінниці з владою, щоб воно було прозоре. Тобто всі процедури щодо узгодження, отримання, я не знаю, дозволів на розміщення об'єктів торгівлі, щодо відведення земельних ділянок, вони відбуваються у централізований спосіб. Всі процедури, вони є публічно доступними, тобто є можливість відвідати відповідний сайт, ознайомитись з термінами, строками, умовами,
вчинення дій з боку влади задля того, щоб підприємець отримав той чи інший результат. Дана обставина, вона якраз і не спонукає ні підприємця, ні інших осіб якраз дійсно звертатися з якимись там окремими побажаннями або до чиновників, або представників влади задля того, щоб щось отримати. Тобто є загальновідомі процедури, які, в принципі, є доступними для всіх, і якраз цей фактор, він докорінно змінив ставлення підприємців до влади, як такої. Пане Сергію, ну, власне, частково запитання було адресовано і вам. Власне, у вас є якась програма боротьби з корупцією? Значить, ми більше реагуємо сьогодні по фактам. Да, я не підприємець, тому всі тонкощі цих проблем мені невідомі. Для цього є спеціалісти, є в нас юристи, підприємці, які цими питаннями займаються. Я солдат революції. Якщо є факт і сьогодні, наприклад, хабарництва, і його можна зафіксувати, ми підключаємо правоохоронні органи. Якщо ж його не вдається зафіксувати, але ми знаємо, що там чи інше відбувається системне откатов, да? Ми просто приходимо і розмовляємо з людиною. Я це розумію так. Просто прийшов і попробував навести порядок. Ото, що ви кажете там про візити. Да? Там законні, незаконні. Да? Сьогодні треба навести порядок. І якщо сьогодні хтось дає хабар, чи хтось бере хабар, то пам'ятайте, що на цих руках кров отих хлопців, які загинули на Грушевського. Тобто це моя позиція. Цю позицію поділяють всі, до речі. Да. Цю позицію поділяють і підприємці, а в першу чергу вони громадяни. Чому? Тому що вони якраз їхня, можливо, навіть мрія на сьогоднішній день, дійсно, от, коли відчиняє хтось там, чи свій контейнер на ринку, да, чи відкриває магазин, чи офіс для надання якихось послуг, щоб дійсно він розумів, за якими правилами йому сьогодні потрібно буде грати. І він має бути впевнений в тому, що ці правила однакові для всіх. Якраз це для ринку, для бізнесу, це самим є головним фактором. І в мене є всі підстави на сьогоднішній день стверджувати все ж таки, що влада міста Вінниці, вона якраз завжди дослухається до якраз пропозиція задля того, щоб уникати обставин, за яких все ж таки потрібно було б звертатися до когось, задля того, щоб спонукати до якогось або хабаря, або надання якогось матеріального блага. Ну і, власне, якщо ми говоримо, повертаючись до теми нашої розмови, моє запитання до вас. Чи реагуєте ви якимось чином на те, що приходять якісь молодики, називаються правим сектором? Я якраз хотів це підкреслити, от саме до вінничан, до підприємців. Значить, всі наші люди, які мають офіційні повноваження, наприклад, від штабу правого сектора Вінниці, тобто наші керівники носять великий бейдж. Правий сектор, він спочатку із моїм підписом. Якщо ж людина не має бейджа, в неї обов'язково повинен бути мандат. Так і написано, правий сектор, мандат. На те-то, і прибитий печаткою, чи з моїм підписом, чи з керівником штабу. Тобто в нас людина приходить з бумагою, з нашою. Якщо ж раптом хтось прийшов в подібній формі, там, чи з полістінкою на голові, чи з нашивкою, для цього є телефон 60 21 12. Завжди можна позвонити і уточнити, це ваші люди чи не ваші люди. І якщо це оперативно зробити, повірте, ми так само хочемо їх зловити, якщо це не наші. Просто факту ще одного такого не було. Тобто десь там щось було. А як? Чи готові? Так, прошу. Ну дивіться. Змоделюємо ситуацію, да? Все ж таки приходить до людини особа, має такий, як ви кажете, бейдж. Да? Да. Підприємець, ви розумієте, як він це сприймає. Прийшла людина в формі, може в руках щось буде, так чи ні? Може бути, я не знаю, молоток навіть, розумієте? Це не будівельник, по ньому видно. Я розумію прекрасно. Перше, да? Тобто, що йому робити? Чому, от, наприклад, моя сама головна теза? Було б добре, щоб дійсно ви у нормальний доступний спосіб інформували громаду про те, що да, ваша мета є така, ви до неї, там, наприклад, йдете у такий спосіб. Розумієте, так? Да, це дійсно саме головним ключовим фактором. Я не почув від вас того, що дійсно ви маєте намір або порушувати закон, або щось робити не в правовому полі. Почекайте. Тому, ні, я ж кажу, я цього не почув. Угу. І то і добре. І від того, якраз, щоб ці всі інструменти, про які ви згадали, наприклад, в цьому інформаційному якомусь, я не знаю, чи бюлетні, чи на своїй там сторінці, тому подібне, щоб дійсно надати можливість себе зрозуміти. Саме головне. І щоб ці всі дії вони відповідали ще раз нормам права та законам, які на сьогоднішній день діють. Ми працюємо виключно в правовому полі, але інколи деякі речі потрібно робити радикально, оперативно. От, наприклад, да, якби я сьогодні побачив ту людину, яка обстріляла сьогодні тролейбус із трамвата, де там така дирка в цьому, і якби я просто побачив цю людину, я б її, не роздумуючи, скрутив би і доставив би правоохоронні органи. Я не знаю, чи це було по закону, чи це було не по закону. Я не розумію таких тонкощів. Я знаю, що цю людину треба взяти, заарештувати і відправити в райвідділок міліції для подальшого розвитку. Але я вважаю, що це правильно.
Тобто ви розумієте. Знову ж таки, от, наприклад, вчора ми ходили по підприємцям, да, ми відрядили цілу делегацію, пройшли по будівельним магазинам. Знаєте, що ми шукали? Ми шукали кілька лопат і 200 мішків. Тому що одна частина під Вінницею ПВОшна, де РЛСка стоїть, просили не називати село, не мала чим викопати окопи. Сьогодні вони мені в контакті відписали, дякуємо за ті лопати, за ті мішки, нарешті ми викопали окопи. Так, да, я буду ходити по підприємців, буду просити, якщо це треба. Інколи, можливо, навіть і мурчати на них, що хлопці, ми ж за країну боремося. Це не спосіб. І, до речі, якраз якщо ви будете, як ви кажете, мурчати, то відповідь ви таке саме можете отримати. Ну, і розумієте одне? Да. Ще раз кажу, можливо, це виглядає радикально і по-злому, але військова частина, яка стоїть сьогодні, підприємець перша це людина. По-злому до нього не слід. Чому? Тому що якщо вам потрібна допомога, то просіть про допомогу. Якщо ви прийдете до нього з вимогою, повірте мені, він вже може десь чомусь теж неадекватно сприймає ці вимоги. Але я знаю, що якщо я за сутки не знайду дві лопати для військової частини, то вони не викопають окопи. Правильно. Але, ще раз кажу, шлях до вашої мети насправді є дуже простий. Просто, дуже просто. Тоді централізовано сформуйте якийсь через поточний рахунок, чи у інший спосіб. І тиждень керівництво і акціонери будуть розглядати цю заяву. Я знаю. Ні, не потрібно, ні. Просто нам потрібно надати шляхом рахунку коштів на такий-то рахунок. Так. Чому? Тому що, ще раз, ви не все ж таки не дали відповідь на моє питання. Приходить до мене людина з таким бейджем, так чи ні? І він каже, можливо, неприпустимий для мене спосіб. Ану ж щось зроби і спонукає мене до чогось. Я розумію, що то не є правильно, то за межами закону. Що мені тоді робити? Звертатися в правоохоронні органи. Так, але в нього ж такий бейдж. Нічого, ми розберемося. Якщо це наша людина порушила закон, повірте, для нього не буде скащухи. Тому що у нас все теж порядок, є внутрішній порядок. І ми не намагаємося підприємців залякати. Ми просимо зараз зрозуміти, країна в війні, в стані війни, треба десь допомагати. Але якщо приходить самозванець навіть з бейджем, і навіть якщо це виявиться, що наша людина без повноважень пішла когось нагинати, повірте, з ним буде ще жорстокіше наше ставлення до нього. Я хочу прокоментувати, зрозуміти, що країна перебуває в такому стані. Ми, перше, ще раз кажу, ми не просто підприємці, це не якась окрема категорія людей. Ми перше, що люди, ми це все розуміємо, це по-перше. І все ж таки, ще раз говорю, зараз не слід, можливо, ділити на категорії. Ми є радикали, ви є підприємці. Не може того бути. Так я про що й говорю. Підприємці, повірте мені, вони теж здатні до організації. Вони теж можуть об'єднатися, і повірте мені, вони мають теж потужний ресурс. Так я закінчу буквально коротенько. Від того ще раз кажу, якщо у вас є потреба в чомусь, повірте мені, я знаю дуже багато підприємців, які помагали з першого дня революції, з першого дня Майдану. І вони шукали спосіб для того, щоб дійсно допомагати і допомагають на сьогоднішній день. Тим особам, які приїжджають зараз з Криму до нас, в Вінницю, і вони, ще раз кажу, вони не вимагають і не потребують якесь визнання або, наприклад, взагалі інформацію про їхню допомогу. Ще раз кажу, підприємництво в Вінниці, воно дослухається завжди, і воно завжди допомагало, допомагає і має наміри допомагати. Але, ще раз говорю, шлях до цієї допомоги – це наявність розуміння. Дайте можливість себе зрозуміти. Скажіть, мені потрібно, я потребую лопати, мішки і тому подібне. Я більш ніж впевнений, що підприємці знайдуть можливість для того, щоб надати вам у найкоротші строки ці ресурси. Але щоб підприємець розумів, що він допоміг дійсно вам для якоїсь благої мети, ніж комусь всі мішки щось там вантажити і тому подібне. Розуміння, то я ще раз кажу, то є запорука результату, якого ви прагнете. Дякую, Леонід. Я думаю, що ми якесь порозуміння по-любому будемо шукати. Ситуація критична, але вона не настільки, щоб ми тут били горшки один з одним. Ви розділяєте, що правий сектор і підприємці. Повірте, в мене сьогодні на казармі в ТРК Вінниччина чергує два дядька за 40 років. Один закрив магазин Риболовецький, а другий закрив свої ракушки на базарі, і сьогодні в мене чергують на казармі. Тобто в нас є теж підприємці, розумієте? Тобто ми частина народу. Так. Де тільки в камуфляжах. Так. Ну, от, власне, ви самі говорили про те, що ви дієте в рамках закону, да? І от, наприклад, місцева самооборона Майдану, вона зголосилася, вона дала гарантію підприємцям про те, що раптом що рейдерські захоплення, що якесь, як ви кажете, мурчання, вони можуть телефонувати і вони прийдуть їх захищати. Чи підете ви захищати підприємців, так навіть саме, якщо за вашу інформацію вони мають, чи фінансували, чи фінансують тітушок антимайдану? Повірте, ми прийдемо захищати будь-кого, якщо правда і закон на стороні цієї людини. Чи це підприємець, якщо він вчора байдуже. Ми так само, як і підприємці, так як і прості громадяни, за мир і спокій в нашому місті.
Нам вдалося стримати радикальні елементи, щоб не почалися тут пожежі, щоб не почалися тут погроми, не захопили ні одного райвідділку. Тобто в тому є теж заслуга правого сектору, тому що те, що відбувалося на Грушевську, то одна ситуація. Але в Вінниці наша позиція була чітка. Місто повинно спати спокійно, в Вінниці нічого не повинно горіти, в Вінниці нікого не повинні вбивати. Я живу в цьому місті і живуть мої діти. Невже я хочу, щоб тут щось вибухало і тут була війна, повірте. Пане Сергію, ну все ж таки, доволі ваша заява на вашій сторінці в соцмережі, вона була доволі радикальною, да? Тобто ми маємо емоційною. Вона була емоційною. А навіщо емоція, коли можна навіть просто прийти до Леоніда, там, можливо, до ще людей, які питання займаються? Питання було конкретно до тих людей, які в тому списку, тому що вони фінансували антимайдан. І в мене логічне питання, чи сьогодні вони не фінансують екстремістські елементи, які таємно діють у Вінниці? Все. А якщо фінансують? Це на їхній совісті. Рано чи пізно це стане відомо. Просто я прийшов і переконав, не робіть цього, тому що завтра це стане відомо. І тоді вам Вінниця цього не пробачить. Розумієте, ця емоція, як ви говорите, да, вона не є такою, як ви зараз говорите. Да? Якби ви дійсно написали, що в мене є відомості, що такі особи фінансують особи, ще раз наголошую, не колективи, назви яких ви зазначили у своїй сторінці. Розумієте, да? Тобто, якби ви сказали, що та особа, да, вона фінансує або є всі підстави вважати, да, і нехай вони у там доступний спосіб там підтвердять або спростують. Нехай так, це діалог, це розмова. А зараз ця сторінка, розумієте, до чого вона призводить? Да? Це ж не просто людина і є назва підприємства, це колективи. Кожен працівник має свою родину. Від нього, від цього колективу, від цього підприємства залежить добробут кожної сім'ї, кожної родини. Розумієте, да? І на сьогоднішній день, як ви вже визнаєте, і всі ми знаємо і відчуваємо, що досить непростий час. Розумієте, да? Зараз кожен працівник подивився на цей список, йому вже, вибачте, яка в нього реакція? Вам емоція, а йому страх. Ви хочете, щоб вас боялися? То повірте мені, це страх навпаки він спонукає до, ще раз говорю, до зворотньої або зустрічної агресії. А цього робити не потрібно. Зараз, як ніколи, час до консолідації, до об'єднавчих процесів, для того, щоб наша мета насправді спільна, щоб дійсно була нормальна держава. Дійсно, щоб могли спокійно, будь-який час, рано, в обід, ввечері, пройтись містом, селом, байдуже. І не перейматися тим, що да, дійсно щось відбудеться. Пане Леоніде, перепрошую, маємо трохи мало часу, думка зрозуміла. Леонід, я от хочу просто сказати, час і історія нас розсудить. Хто де, коли був і хто як себе поводив. Я думаю, що в Вінниці буде все спокійно, все мирно, якщо не буде якоїсь третьої сили, яка тут це все почне спровоковувати. До речі, дійсно, якщо ми говоримо про те, що власне мета спільна, аби все було добре, аби не було вибухів, або можна було спокійно гуляти по вулиці, чи можна говорити про те, що ну можливо навіть у нас на ефірі буде певне якісь порозуміння і навіть домовленість про співпрацю між підприємцями? Немає причин казати ні, але ще раз говорю, от умова, щоб була можливість розуміти, не помилятися для емоцій. І все ж таки молотки то хай будуть на будівельних майданчиках. Тобто, якщо ви прагнете діалогу, будь ласка, але ще раз кажу, закликати до цього діалогу безпосередньо осіб, людей і членів тієї чи іншої партії. Нехай так. Але не рухайте питання колективів, підприємств і підприємців. Я думаю, що це все ж таки нормальна вимога і нормальна запит. Ваша позиція нормальна, але я вважаю, що і наш список теж нормальний, тому що дійсно цих людей є питання. Саме людей. До цих людей. Людей. Цих людей. Людей, не колективів, не підприємств. Колективів. Від того, хай будуть люди, це ваша справа. Розумієте, да? Я говорю про підприємництво, говорю про бізнес. Це умова. Бізнес, він ніколи цього не розуміє. Ми починаємо переводити, що знову правий сектор, підприємства, рейдерські захоплення. Я розумію цю логічну цепочку, до чого ви ведете. Я жодного слова не сказав про рейдерство. Там стоять прізвище конкретної людини. І де вона працює? Чи яке підприємство вона очолює? Причому там трудовий колектив, скажіть? Є конкретне питання до людини, яка є або депутатом від партії регіонів, або є членом партії регіонів. Конкретне питання до конкретної людини. Правильно, до людини. А при чому? А ви були перепитати дійсно працівників, як вони сприйняли вашу емоційну заяву? Негативно. Більш ніж переконаний. Змонолити ситуацію, да, час розсудить, але розсудить. Згоден, може, нехай, але на сьогоднішній день, я вважаю, все ж таки, немає потреби дійсно надміру вживати таких радикальних заходів, які мають далеко не позитивний ефект для простих працівників, робітників і Вінниччини.
Ну, пане Сергію, можливо, варто трошки підкоригувати список, зробити акцент на прізвищах. А скажіть, кого викреслити? Я вам скажу відверто, ви знаєте, я прочитав, жодної людини з того списку я з ним не знайомий. Виходить так. Я познайомився з п'ятьма. От бачите? Нормально. Повірте. Ви просто хотіли познайомитись, можливо, з ним? Так. То закликайте, є ж відповідна функція в контактах, пропонуйте дружбу і знайомство. Може і так. Правда? Я вам дякую. Якщо це стає причиною для знайомства, хай буде так. Ні, це ж ваше прагнення. Панове, дякую за ваш час, дякую за спілкування. На жаль, наш час добіг до кінця. Власне, думаю, що певне порозуміння ми досягли навіть в нашій студії. І дійсно хотілося б, аби всі питання загальнодержавного, місцевого, міжнародного рівня вирішувалися так просто під час діалогу. Це я вам і бажаю. Дякую за ефір, дякую за спілкування. На все добре, ще побачимось. Дякую.